Ви слухаєте подкаст Громадського радіо. Скуповуєте ковбасу і майонез для новорічних салатів? Розмірковуєте, з якою ж начинкою їсти пампушки? Я за вас щиро рада. Я – це Катя Мацюпа, авторка рубрики «З понеділка», що виходить щочетверга в прямому ефірі Громадського радіо. Пропоную вам послухати нашу бесіду зі ще однією ведучою Громадського радіо Лізою Цереграцькою про те, як організувати своє дозвілля на свята так, щоб потім не шкодувати і не лікуватись від панкреатиту. З понеділка. Катю, а можливо люди хочуть шкодувати? Можливо люди хочуть зробити щось таке, щоб потім? Можливо навіть і цей... Все, ай, згорів сарай, гори і хата, знаєш, несіть другий тазик олів'є. Ну, я ж тут, звісно, не злий поліцейський. Якщо хтось хоче шкодувати, то ж, будь ласка. Просто тут тільки нагадаю, що не варто забувати, що в час новорічних святкувань, і про це знають всі лікарі, загострюється такий період панкреатитів. От, тому я б все-таки була акуратна тут, просто в таких своїх намірах. І взагалі, от неспроста Ліза сказала, що як провести своє дозвілля так, щоб потім не шкодувати. Тут неспроста слово «дозвілля», а не, наприклад, як так організувати свій стіл, щоб потім не шкодувати. Тому що, на мою думку, важливо у цей новорічно-різдвяний період, який, в принципі, вже почався, саме правильно організувати своє дозвілля. Тобто не одним столом єдиним. Важливо, щоб ви запланували собі наперед якісь певні дії, які ви будете робити. Тут такі речі, як там танці, конкурси в новорічну ніч, такі традиційні розваги, вони є дуже важливими. Також, якщо, наприклад, ви не дуже любите танцювати, там можна ще поспівати. От, до речі, в час Різдва це актуально, хто святкує, колядує, там колядки, щедрівки. Ну, хоча в час пандемії, мабуть, все-таки ходити в гості з колядками – це не дуже хороша ідея, але можна собі таке дозвілля організувати вдома. Хтось, наприклад, любить настільні ігри, хтось там любить книжку почитати. Це все дуже добре. Хоча важливо, коли ви читаєте книжку, паралельно щось не під'їдати. Як на мене, дуже важливо завчасно собі це дозвілля запланувати. Чому? Ну, тому що якщо не подбати про нього завчасно, то є великий ризик, що його так і не буде. Тому що, ну, чи то якихось компонентів вам не вистачить, чи то лінь стане в процесі. Тому важливо серйозно поставитись до таких речей, от як ви плануєте собі стіл новорічний, наприклад, ви ж там думаєте, які ви страви будете готувати, відповідно, які компоненти треба для цього купити. Так само варто подумати, що ви будете робити ще окрім столу. Чому? Ну, по-перше, коли ми чимось зайняті, наприклад, танцями, то ми, як мінімум, не їмо. Це вже добре. По-друге, коли от ми від чогось відволікаємось від стола, наприклад, на танці чи на читання книги, не під'їдаючи, ми так можемо швидше почути ситість і не переїсти. От, наприклад, Ліза, тобі знайома ситуація, коли ти сидиш за столом і їж, і ніби іще поїла би. Але щось стається, наприклад, хтось зателефонує. Ти починаєш відволікатися, поговориш з людиною, пройде 10 хвилин, і ти розумієш, що ти вже їсти і не хочеш. Ну, можливо, такі ситуації були в моєму житті, але зазвичай мене ніщо не може спинити, якщо я вже сіла їсти, і доки я не лягаю на підлогу і не прошу принести мені мезим, це не припиняється, процес їдення. Я от по собі дуже чітко це зрозуміла, коли почала активно тренуватися, зокрема працювати з вагою, там інколи апетит стає такий, ну от прям якийсь такий неприродній, невластивий мені. І мені інколи здається, що я коли сідаю за стіл, то я доїм просто все, що є в холодильнику, а потім почну їсти стіл. Але мені потрібно відволіктись на хвилин от 10, і тоді приходить це відчуття ситості. Тому, як на мене, це все-таки важливо. І поки ми тут з Лізою Цереграцькою в ефірі Громадського радіо говоримо про те, як не шкодувати дуже сильно потім про своє дозвілля в цей новорічно-різдвяний період, ви можете зателефонувати нам у прямий ефір і розказати про свої рецепти того, як ви стараєтесь не шкодувати або шкодувати про свої дії в цей період. Отож, номер телефону 0800 750 490. Також можна написати нам на Viber, тільки не телефонуйте, а пишіть. Номер Viber 067 67 404 76. Якщо у вас є якісь питання, уточнення, в принципі, теж телефонуйте, ми спробуємо їх обговорити.
Знаєш, ти от сказала про колядки, про щедрівки, взагалі про активність, і твоя фраза не столом єдиним. В мене одразу народилася наступна паралель. Мені здається, що люди, взагалі, які ще пам'ятають про те, що існують колядки і щедрівки, це мешканці невеличких міст, селищ, тому що радянська влада, як на мене, от це моє переконання, з ним, звісно, можна не погодитись, вона викорінила настільки оці всі традиції і якісь прояви чого, ну тому що це все ж таки якісь релігійні обряди. Угу. Неважливо, де вони насправді беруть своє походження, тому що цілком можливо, що ще з язичницьких часів, але зрештою. І якраз відбулася оця підміна понять, що всі чекали Нового року якраз через те, що в тебе є можливість з'їсти отих шпротів, яких ти не можеш дістати, отих 4 ікринки на одному бутерброді з петрушкою. І, звісно, що олів'є, шуба, винігрет, ну, тобто цей наш стандартний золотий набір на новорічні свята. І, відповідно, вже у цілого покоління, або ж, принаймні, у мене, заклалася саме така асоціація зі святом, що свято – це стіл, від якого ти реально не відходиш, це корито, от, яке ти, значить, організував десь годині о 10-й вечора, і наступну добу воно стоїть там, ну, чуть-чуть освіжаєш салатик майонезиком, тому що до тебе приходять, да, в кращому випадку, тому що приходять гості. Ну, і звісно, що це все треба доїсти дуже терміново, тому що ж, ну, зіпсується, так. І ця стандартна фраза про те, що не чіпається на Новий рік, а тепер, а потім їж, бо пропаде. І тут теж така мотивація переглянути взагалі своє ставлення, навіть не стільки про дозвілля і шкодувати чи не шкодувати, а переглянути своє ставлення до новорічних свят в принципі, мені здається. Отут, напевно, заклик ще серйозний. Я б навіть била глибше в корінь, це про ставлення до їжі як такої. От є дві крайності. Їжа – це там дуже велике задоволення, це наше все. І їжа – це паливо для організму, тому вона має бути тільки корисна, тільки здорова і так далі. Оце такі дві крайності. Ну, мені, я пробувала і таку, і таку. Ну, скажу, що комфортніше все-таки мені живеться з другою, тому що тоді побічний ефект цієї крайності, що ми себе дуже добре почуваємо. Але, ну, як на мене, правда все-таки десь така посередині, хоча ближче, мабуть, до другої крайності у мене. Ну, їжа – це теж якесь певне задоволення. Але, ну, тут треба йти на такі якісь угоди трохи зі своїм мозком, тому що, ну, от мозок, він любить таку жирну вуглеводну їжу, він від неї дуже радіє, так спрацьовують наші нейромедіатори. Але в підсумку ця ж їжа, вона йому буде потім і шкодити. Ну, тому тут так еволюційно склалось, що мозок так, ну, іде так справедливість. Брати. Ну, от так, життя складне. Такий шлях. Життя бентежне, як то кажуть. Ще я, наприклад, по собі, маючи досвід святкування позаминулий рік новий, я зустрічала, ну, такою невеличкою компанією, семеро людей, але мені чомусь здавалося, я як людина, яка приймала цих всіх гостей, у мене був такий панічний страх, що не лишиться що їсти. І я настільки переграла з цим, що мені довелося потім наступного дня розвозити по родичах цілі дека з пирогами, взагалі до яких не торкнулися, до яких не дійшла черга, тому що люди з'їли феноменально мало, тому що спілкувалися, веселилися, більше, до речі, пили алкоголю, але про алкоголь ми вже говорили, але все одно їжу майже не торкнулися їжі. Натомість минулий Новий рік я зустріла взагалі з піцею. Ну, там, дві піци ми замовили, і на тому все. Тобто я теж в таких крайнощах постійно перебуваю. Ну, крайності, вони властиві людям час від часу. Ну, тобто, люди люблять щось ділити на чорне і біле. Та? Так само, в принципі, і тут. Але взагалі про ці розміри і розмахи готування їжі, мені здається, це окрема тема. Ну, тому що от там хтось готує тазиками олів'є, там тазиками ці салати з крабів. От, ну, скажу так, в
самому майонезі, там, як такому, немає щось аж такого кримінального, але питання кількості. Це просто така, ну, жирна, висококалорійна субстанція, яка, ну, користі нам особливої то не приносить. Але я, наприклад, пропоную тут так, задати собі питання, а чи я люблю олів'є? Ну, наприклад, коли я собі задаю це питання, моя відповідь – ні. Я, ну, не люблю, воно мені особливо ніколи не смакувало, як і всі майонезні салати. Тому що, наприклад, буду я на Новий рік робити олів'є? Ну, чесно, не буду. Але, якщо ви собі задаєте таке питання, і ви розумієте, що ви любите олів'є, або, можливо, для вас не так цінний той смак, але, ну, от цінна якась ця от традиція на Новий рік готувати олів'є. Тут можна багато підсміхатися, що, о, це радянська традиція, радянський салат, ну, хоча не зовсім так. Але воно у вас викликає якісь хороші емоції? Викликає. Ну, так чому ні? Ну, приготуйте, ну, поїжте. Але, знову ж таки, для чого готувати тазиками? От нехай, ви хочете зробити велику порцію, бо вам хочеться ввечері це поїсти, а потім встати зранку і 1 січня поснідати олів'є. Ну, як же без цього? Не ввечері, а вночі. І зустріти ранок, поїдаючи олів'є. Ну, от, я знаю, що є люди, які так люблять робити. Ну, нехай. Але давайте будемо чесними. Ну, хто хоче їсти те олів'є 4 січня? Ну, ніхто вже не хоче їсти. А треба його доїдати, бо ж зіпсується. Звукорежисер Женя Глібов піднімає руку і показуючи, що, певно, він хоче їсти 4 січня олів'є. Ого! Ну, якщо це свіжо дороблене олів'є, то нехай. А якщо це з 31-го стоїть, ну, таке, я б сказала, що небезпечна історія. Треба бути акуратним. А взагалі, от я би ще зараз хотіла повернутися до такої теми, можливо, порад, до того, як не набрати зайву вагу. І одна з таких ключових, мені здається, порад, яка для мене особисто працює, як не набрати зайву вагу під час новорічних святкувань. А це, до речі, ну, неспроста я так про це багато говорю, тому що це актуальна проблема не тільки для України, а й для світу. Я от недавно бачила цифри по США, що, наприклад, в середньому американець набирає там пів кілограма або кілограм за рік. Але там 80% цього набраного жиру, грубо кажучи, припадає саме на період новорічних свят. Ну, тому це така актуальна історія не тільки для України. Це при тому, мені здається, що в Америці немає такої традиції святкування саме новорічних свят, як у нас. Ну, тобто, ні, ну, святкують Різдво, так, але мені здається, що у нас це як починається 31-го числа, або ж навіть 25-го, хто святкує Різдво 25-го, так, до Водохреща це постійний просто... Будемо чесними. Мені здається, що процес святкування починається з 1 грудня. 1 грудня є таке свято Романа, ну, принаймні на Західній Україні, а я сама Західної України. Там починається оцей такий період... От з 1 грудня приблизно. Ну, він не набирає таких розмахів, звісно, що там пік настає на Новий рік і на Різдво. Але з 1 грудня по майже кінець січня цей період триває. Так от, що я хотіла сказати, що дуже важливо під час таких вихідних святкувань це розривати якісь постійні кола жування, постійні кола їжі. Важливо робити інтервали між своїми трапезами, ну хоча б 3 години, а ще краще 4 години, а ще можна і 5 годин. І тут хтось скаже, тю, так я на свята у вихідний взагалі сідаю їсти там один раз зі всіма за столом, ну або максимум 2 рази, там зранку поїм, а потім аж вечором їм. Добре, але я тоді уточню, а як часто ви під'їдаєте? От знайома ситуація, коли ви нібито поїли і все, і сидите собі, там от книжку, наприклад, читаєте, але от підійшли до холодильника, то там взяли ложечку салатику, то о, нарізка ковбасна зі вчора лишилася, візьму шматочок ковбаси, то о, цукерок так невдало лежить, візьму цукерок. От така ситуація, Ліза. До речі, тобі знайома така ситуація? Мені знайома, я так колись робила. Мені знайома дуже добре, і більш того, знову ж таки, коли приходять гості, то тьотя Валя з дядьою Грішею прийдуть, і, ну, що ти, вони прийшли, принесли, нехай, мандарин якихось, але ж ти не будеш сидіти, склавши руки разом з ними за столом. То можна ти собі водичку заради... попити? Ну, водичка, це не вважається. Ти маєш собі взяти для ввічливості теж, ну, хоча аби ложечку того самого олів'є, яке від вечора стоїть. Ну, нехай. Коли приходять гості, добре. Але отак, коли ми просто вдома сидимо, ну таке. Важливо робити ці інтервали. Чому? Тому що насправді ви таким чином
ну, не наїдаєтесь, ви тільки підвищуєте свій апетит. От ми колись з родичами говорили, що от вони дивувалися, як так виходить, що під час оцих новорічних свят ми їмо дійсно більше і хочеться їсти ще. Звідки ж береться цей апетит? А він якраз звідти і береться, що ми постійно щось жуємо. Чому так? Тому що коли ми їмо, у нас виділяється гормон інсулін. І для контролю апетиту, в принципі, і взагалі для нашого здоров'я, для того, щоб у нас не було цукрового діабету, важливо, щоб були періоди, ну, голоду, умовно кажучи, і прийому їжі. І, ну, щоб цей інсулін опускався, треба, ну, там, хоча б 3 години. А якщо ми їмо, там, що 40 хвилин, що години, нехай це буде небагато, нехай це буде то ложечка олів'є, то цукерок, то ще щось, але таким чином ми не дамо інсуліну опуститися. І у нас в підсумку в якийсь час, через якийсь час, просто почне зростати апетит. Ну, це вже таке виходить замкнене коло. Інсулін високий, і ми постійно хочемо щось підживати. І оце є такий принцип: переїдання тягне за собою переїдання. Тому це важливо розривати це коло. Плюс у нас, ну, в людей є такий захисний механізм від переїдання насправді. Це от гормон лептин, це гормон грелін. Це у всіх людей. У всіх людей. Це ті гормони, які відповідають за нашу ситість і які дають сигнали мозку, що вже все, ми вже наїлися, досить їсти. Для чого це? А вони можуть неправильно працювати або неналежним чином, несумлінно? Звісно, можуть. І вони так і працюють неналежним чином. Коли? От якраз коли ми під'їдаємо кожного разу, там, що години, там, що 40 хвилин, то якусь шоколадку, то навіть каву з молоком, наприклад. Просто кава. Це все-таки, ну, не їжа, можна так робити, а от вже кава з молоком чи там кава з цукром, ну, це організм теж кваліфікує як їжу. Так само і з алкоголем про це. Відповідно, коли у нас постійно оці скачки інсуліну відбуваються, ця наша система греліново-лептинова, вона працює неналежним чином. А вона для нас дуже важлива, і вона теж така, ну, наше еволюційне надбання, тому що з одного боку людині потрібно було вижити і мати якийсь стратегічний запас жиру як енергії, але з іншого боку, для людини ж, ну, невигідно бути там якоюсь ненормально об'ємною, тому що тоді вона, по-перше, не зможе вполювати собі здобич, ну, або стане здобиччю для інших хижаків або й людей, залежно про яку добу і про яку частину землі ми говоримо. Тому ось так. Я вполювати можу завжди щось у холодильнику, і це прекрасно. Ти зараз, Катю, просто зруйнувала для всіх новорічний настрій, коли почала говорити про те, що так робити не треба, а це єдина мотивація взагалі святкувати новорічні свята для багатьох. Хоча, якщо чесно, останнім часом, от, ну, на превеликий жаль, цього року вже так не станеться, тому що я, наприклад, боюся іти навіть на ялинку дивитися, тому що розумію, що там дуже багато людей. Може, хіба вранці десь і не в святковий день піду подивитися. А так, ну, мені дуже неспокійно, тому що навіть якщо там не продається їжа, але глінтвейн, переконана, що черги, переконана, що натовп. Але оця традиція хоча б прогулянок, вона, поміть, вона стала такою актуальною нещодавно, буквально декілька років тому, коли, в принципі, якісь оці новорічні атракції у місті, в Києві, бодай, почали з'являтися. Ялинка завжди була центральна, то на Майдані, зараз тепер на Софіївській, але все одно, як якийсь такий цілісний комплекс, що можна ходити і мігрувати від точки до точки, від станції до станції, центром, це вже мотивація до руху, мені здається, і це вже те, чим можна розбити цей період постійного поглинання їжі. Я погоджуюсь, я навіть пригадую свої думки десь, коли я була студенткою, коли оця культура, от тільки, як ти кажеш, почала з'являтися, що десь треба виходити, для мене навіть був якийсь такий дисонанс. Ну як же так? Я ж привикла, що цей святковий період треба сидіти вдома. І я навіть якось так спершу не дуже знала, як до цього ставитись. Але в результаті мені сподобалось, і, в принципі, зараз я практикую. І, ну, мої вихідні новорічні, чесно, виглядають по-різному. Інколи це, ну, час з батьками, час з родичами, але тоді я там, ну, спілкуюся, можу дивитися якісь фільми, наприклад, ми з сестрою любимо дивитися. Стараюся, ну, не їсти не в цей час. Ні, ну, під час фільму ні. Ні, ну, там, ну, одну мандаринку можу з'їсти, ну, не варто. На що тоді дивитися ці фільми, якщо не їсти?
Ну, тому що приємні фільми, приємне часопроведження там з сестрою, якою я, наприклад, яку я не так часто бачу, як мені хотілося. Це теж дуже цінно. До речі, тут така ще штука. От в мене вдома, де живуть мої батьки, у нас кухня від будинку окремо. Це дуже-дуже крута штука, яку я зацінила уже з віком. Хоча, коли я була менше, мені здавалося, що це такий недолік. Але насправді це дуже крута річ. Особливо в період новорічних зимових свят, коли холодно, ти ще тричі подумаєш. Або ж навпаки, це може зіграти проти тебе, тому що ти будеш знати, що Ліньки буде виходити на мороз, і тому ти забереш 2 тазіка олів'є з собою в хату, аби зайвий раз не ходити. Є така, мабуть, ймовірність, але, ну, на щастя, в мене завжди спрацьовує перше. Навіть як інколи хочеться от щось підточити під фільм, я думаю, ой, там такий сніг, вітер, ні, я вже краще не піду. А на кінець я би ще хотіла відповісти на питання, яке я отримала вчора, до речі, у Фейсбуці. Нагадую, що ви можете свої питання до ефіру заздалегідь писати мені у соціальних мережах. Катерина Мацюпа, я там з синім волоссям, у мене там громадське радіо, можна мене знайти і мені написати питання. Так от, вчора Олександра запитала мене, як і коли краще їсти чітміл на різдвяні свята, в новорічний період, якщо зазвичай ми дотримуємося правильного харчування, як так зробити, щоб цей чітміл не нашкодив? Я ти думаю, поясни спочатку, що таке читміл, тому що ти говориш, що це період панкреатиту. Мені здається, що вікова категорія людей, які знають, що таке панкреатит, вони не знають, що таке читміл. Я якраз хочу про це поговорити. Я не впевнена, чи тут про вікову категорію коректно говорити, але оця фраза читміл, вона йде, ну, з такої фітнес-культури, скажімо так. Тому я, в принципі, рада, що вона існує, що люди про неї знають. Це така, ну, такий спосіб прийому їжі, не дуже здоровий. Це коли людина їсть те, що вона дуже любить, що їй дуже подобається, і, як правило, це щось нездорове. Ну, наприклад, піца. Але людина, наприклад, там ходить в фітнес-клуб, вона харчується збалансовано, там не їсть піце, але от вона її любить, і, наприклад, раз на тиждень чи раз на 2 тижні вона собі дозволяє там з'їсти скількись там тої піци, визначає. І питання від Олександра було таке: а коли краще, в який час, в якому об'ємі може бути цей читміл, щоб не було потім дуже погано. Ну, тут скажу так. По-перше, об'єми завжди визначають люди собі самі суб'єктивно. Тобто, ну, ніхто вам так не може одразу правильно сказати, яка ваша норма. Щоб визначити свою норму прийому їжі, до речі, це треба добре з собою попрацювати, щоб добре себе вивчити, щоб знати свої рамки і щоб за них, ну, не заходити. Якщо говорити про час прийому їжі, от теж, наприклад, в фітнес-культурі є дуже багато міфів на цю тему, наприклад, коли їсти вуглеводи, на ніч не можна. А хтось каже, ні, навпаки, можна, на ніч не можна їсти білок. Ну таке, це теж доволі суб'єктивні речі. Я скажу, що загалом це не має великого сенсу, але я б не радила, ну, от об'їдатися якось так обільно на ніч перед сном, ну хоча б треба за 2 години до сна. Чому? Тому що якщо поїсти дуже обільно перед сном, ви можете потім погано спати, а якщо людина погано спить, вона потім знову переїдає. Ну, депривація сну – це погано. І пам'ятайте ще, це таке, я кажу слухачам і слухачкам, які фітнес-фанати, пам'ятайте таку річ, що якщо ви навіть один день там дуже сильно переїсте, там нехай на умовних 1000 калорій, повірте, у вас одразу жир не зробиться. Жир все-таки утворюється трошки складнішим і трошки довшим процесом. Тому свята нам дані для святкування, для радості. Ну, якщо там хочете поїсти, ну поїжте. Але якщо вже безперервно, наприклад, 3-4 дні отак вживати і переїдати. Отак. Там уже шанси будуть більші, що десь сантиметр зайвий з'явиться. От на такій ноті, неоднозначній, я буду завершувати цю рубрику з понеділка і прощатися з вами до наступного четверга. З понеділка. Ви слухали подкаст Громадського радіо.